Вітаю! Нам потрібно знайти дріб, обернений 2,4. І щоб це зробити, потрібно спочатку мішане число записати у вигляді неправильного дробу. Так і зробимо. 2,4. Якщо ми запишемо це число як неправильний дріб, то в знаменнику у нас залишиться 5, а в чисельнику буде 5 помножити на 2 та плюс 4. 2 помножити на 5 – це 10. 10 п'ятих – це те саме, що й 2 цілі. І ще 4 п'ятих. І все це дорівнюватиме. 2 помножити на 5 – 10. І плюс 4 дорівнює 14. Отже, 14 п'ятих. І це різні записи одного і того самого числа. В першому випадку у нас мішане число, а в другому – неправильний дріб. У неправильному дробі чисельник завжди більший за знаменник. Тепер нам потрібно знайти обернений дріб до даного. А щоб отримати обернений дріб, потрібно поміняти місцями чисельник і знаменник. Ми просто перевертаємо дріб. Отже, щоб отримати дріб, обернений до мішаного числа 2,4, давайте запишемо. Обернений, ми повинні поміняти місцями 5 та 14. Отже, замість 14 п'ятих ми записуємо 5 чотирнадцятих. Ось і все. Ми впоралися з завданням. До зустрічі на наступному уроці!